5 stycznia zapraszamy Was na kolejny warsztat w Centrum Integracji Łącznik. Będziemy śpiewać kolędy. Ubierzcie się świątecznie. Zapraszamy. Всім привіт! Готуємо наші наступні варштати 5 січня. Запрошуємо на наші варштати зі святкових колядок, тобто будемо співати, будемо зустрічати наше традиційне свято. Запрошуємо в традиційному убранні, хто ма, дуже будемо вітати. Чекаємо за адресою Подмурна 101/3, Центр інтеграції Лончник. Запрошуємо!